Маринка, приїхав до мене ще один новий оксиметр. Не повіриш, сатурація собаки набагато вища, ніж в мене. Ми вже знаємо, що під час пандемії важливо слідкувати за рівнем кисню у крові. Саме для цього майже в кожному домі вже з'явився пульсоксиметр. Якщо ви тільки плануєте його купувати, вам треба знати, на що саме звернути увагу при виборі та як зрозуміти, що прилад працює правильно. Наш експерт Михайло провів експеримент та зараз нам все розкаже. Ну ось і приїхав до мене оксиметр, який я купував на одному із, скажімо так, агрегатних сайтів для продавців. Оксиметр працюючий, бачите, ось така упаковочка. Перед тим, як я замовляв його, я спитав, чи це офіційний чи ні. Мені сказали так. Якщо уважно роздивитися оксиметри, які начебто сертифіковані в Україні, перше, що ми повинні знайти на пакуванні – український переклад. Тож де він? Тут написано «For health for you», тобто для вашого здоров'я і для тебе. Інструкція повністю на англійській мові. Якщо ви купили оксиметр та бачите, що англомовна інструкція роздрукована на звичайному папірці та відсканована на ксероксі, навіть не сподівайтеся, що вам дістався справжній сертифікований пристрій для вимірювання кисню в крові. Спробуємо перевірити, що ж в мене відбувається. Дуже довго думаю. Це офіційний, нагадую, нібито офіційний. О, знайшло. 97-92. Якщо у вас довго не спрацьовує пристрій, спробуйте повторити процес. Можливо, ви неправильно поставили палець. Або, як це не дивно звучить, ваш палець занадто маленький. Наприклад, не кожен оксиметр спрацьовує на дитячій руці. А, до речі, написано, що дітям можна. Давай вказівний спробуємо, тому що пишуть, що можна на будь-якій руці, в будь-якому пальці. Ось. Сатурація 99, пульс 90. У жінок та дівчат дуже часто манікюр, що значно знижує проходження інфрачервоного променя, а отже, рівень насиченості киснем прилад показує низький. Якщо ваші нігті пофарбовані, особливо темним лаком, краще його стерти для того, щоб хибний результат вас не налякав. Купуючи оксиметр, я звернув увагу на те, що в нашій країні офіційних взагалі немає. Купував для своїх батьків в офіційній аптеці. Тобто я отримав повністю всю інформацію про нього, все купив, віддав і далі якось не звертав увагу. А потім купував для своєї сім'ї. Перший не працював взагалі. Потім я купував в інтернет-магазині. Але, на жаль, вони не працюють правильно, тому що підприємці на цьому заробляють гроші. Вони роблять неофіційний продукт, який взагалі не працює, і продають під маркою офіційного. Виберіть відповідний тип пульсоксиметра, який відповідає вашим потребам. Ці прибори можуть коштувати в діапазоні від 300 гривень до 1000 та вище. Відрізняються вони своїми можливостями, функціями та країною виробника. Пам'ятайте, що висока ціна не завжди означає більш високу якість.